9-річна тернополянка Ірина Мігаль їде відпочивати у літній табір за кордон вперше. Її проводять мама та сестра. Я просто хочу дуже добре відпочити. І трошки хочу віддихнути, тому що скоро навчальний рік і буде трохи важко. Брати Назар та Василь Швець із села Білобожниця Чортківського району їдуть у Литву разом. Я хочу провести літо в таборі і хочу знайти нових друзів. Хочу отримати відраження від Литви. Я хочу відвідати багато чудових міст і купити собі багато сувенірів. Дружина учасника АТО Світлана Дубинська проведжає на відпочинок двох дочок Анастасію і Катерину. Позитивно, діти дуже багато чого почерпнуть, побачать, порівняють рівень життя і познайомляться з новими друзями, наберуться багато вражень. Ми вас любимо, ми вас чекаємо. З Богом. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди серце наповняєш, скарби діти життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Щасливо повернутися. Супроводжуватиме дітей у Литву начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації Ростислав Дрозд. Цією поїздкою відправляється 40 дітей в Республіку Литва, в місто Таураги. Це давні наші партнери. Вони приїжджають і до нас в гості на наші заходи, які проводить обласна державна адміністрація, які проводяться в області загалом. Також запрошують наших дітей. Ну, практично щороку наші діти відвідують Литву. В цій поїздці за планом ми також передбачаємо, що діти матимуть екскурсії містами Литви, будуть мати зустріч з однолітками, будуть мати спортивні змагання, культурні змагання також. Вже безпосередньо про всі події, які будуть, ми будемо звітувати батькам. Діти бійців АТО відпочиватимуть в Литві 2 тижні. Зазначу, це вже третя відправка цього року. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.